Івана, Святої Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум. Сам він і його мати, і брати та його учні перебули там кілька днів. Близько була юдейська Пасха, Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов він у храмі продавців олів, овець і голубів, сиділи там і міняли. І зробивши бич із мотузя, вигнав із храму всіх, і овець, і волів. Гроші міняйлю розсипав і столи перевернув, а продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси, і не робіть дому отця мого торговельним домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого мене з'їдає». Юдеї ж звались і мовили до нього: «Який знак даєш нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, я за три дні його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано 46 років, а ти його за три дні поставиш». Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та слово, яке Ісус сказав. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Бачимо сьогодні Євангеліє про те, як Ісус Христос, наш Господь, взяв бич у руки, зайшов до храму і все, виганяв всіх, і волів, ті тварини, які приносилися в жертви. Він порозсипав столи міняйлів, порозсипав гроші і всіх повиганяв з храму. Ісус Христос був не в собі, Він був у люті, можна сказати, але в люті святій, тому що Його дуже боліло бачити, як люди замість того, щоб прийти у храм помолитися, займалися бізнесом. І дійсно, на той час це був великий бізнес, тому що навіть храм, він мав свою валюту. І ці люди, які приїжджали з інших країн до Єрусалиму поклонитися, вони приїжджали своїми грошима. Однак не могли купити тих волів, цих всіх тварин за свої гроші, бо вони продавалися тільки за гроші храму. Тоді міняли, сиділи і ті гроші міняли. Тобто це була відразу ціла така бізнесова структура. Ісуса Христа це боліло, тому що Він знав, що це дім Його батька, де має бути молитва, де має перебувати тиша, де має бути любов. І бачимо, Ісус Христос відреагував на це. Він не приховував цього, але Він все це зробив справедливо, тому що Він показав, якщо Бога нема у храмі, якщо Бога, Господа, нема у твоєму житті, то у твоєму серці, в твоєму житті буде цей базар. Не буде порядку, не буде тиші, не буде спокою, буде постійна метушня. Як казав святий Августин, що коли Господь Бог буде на першому місці, тоді буде все на своїх місцях. То в нашому житті ми повинні прагнути, щоб Господь Бог в нашому житті був на першому місці. Бо коли Він є на першому місці, тоді Його благословення вже сходить на всі ділянки нашого життя. Тоді кожна наша частинка життя є благословена Господом. Отож ми повинні прагнути бути з Богом кожного дня. Кожного дня запрошувати Господа у новий день, який нам Господь Бог дає. Бути з Богом, як каже апостол Павло, живіть так, щоб у всьому подобатися Богові. Подобатися Богові своїми думками, словами, вчинками, а також пам'ятати слова апостола Павла, який каже, що ви є храмом Духа Святого. І також дбати за наше серце, дбати за наше життя, щоб дійсно у нашому храмі, у нашому тілі перебував Святий Дух. Щоб не було нічого нечистого, щоб не було того, що відганяє Святого Духа з нашого життя. Однак, хто
не є безгрішний. Немає нікого, всі ми є грішні, падаємо, але Господь дає нам для цього тайну покаяння, де чекає на нас, що ми знову піднялися. Він подає нам руку у тайні покаяння, що ми знову встали і йшли далі з Господом. Отож, будьмо з Господом. Пам'ятаймо про Його руку, пам'ятаймо про Його обійми, які чекають на нас. І бережімо храм, храм наш, якому ми є, храм нашого серця. Нехай завжди перебуває там Господь. Як каже апостол Павло, коли я з Богом, то хто тоді проти мене? Амінь. Христос воскрес!